Сьогодні в Україні нараховується близько 6,5 тисяч законних та понад 35 тисяч нелегальних сміттєзвалищ. Якщо брати територію України, то вони б зайняли 7% від загальної площі, а це більше, ніж масштаби цілого Закарпаття. Проблему поводження із твердими побутовими відходами намагались вирішити під час громадських слухань у форматі Town Hall Meetings. Ініціатор заходу, народний депутат України Іван Крулько, розповідає, країна, яка на межі екологічної катастрофи, першочергово потребує прийняття відповідних законів. Ми будемо реально обговорювати зараз вже готові законопроекти, які ми будемо лобіювати у Верховній Раді і все робити для того, щоб було прийнято рішення і Україна позбувалася сміття. На Закарпатті не щоток знають про засмічення навколишнього середовища, бо навіть більше передають його течією річок до країн-сусідок Словаччини та Угорщини, наголошує під час виступу голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За це Україна щороку втрачає десятки тисяч бюджетних коштів, що могли б піти на інші потреби українців. Все це летить в річки, і подарок від Закарпатської області йде через дві річки, через Тису, в Угорщину. Експерти в галузі екології у цій ситуації бачать тільки два шляхи. Перший – залишити все, як є, і просто змиритися із сміттєвою проблемою, або ж змусити великі підприємства на законодавчому рівні платити за утилізацію відходів.